Друзі, привіт, вітаю. Як у вас справи? Надію, все добре. Давненько мене вже не було на каналі, не було часу. Чесно признаюсь, я мільйон разів сідала, намагалась щось записати і так далі, але часу завжди обмаль. Зараз іще дітки захворіли, вони є вдома, тому, відповідно, прийшла з роботи, вечеря, бавитись з дітками, щось з ними розважатись і тому подібне. Часу не вистачає взагалі. Отже, сьогодні знайшла хвильку часу, у нас, до речі, сніг. Сніг падає. Як завтра їхати на роботу, я не знаю. Надіюсь, він зупиниться і буде все добре. Отже, хотіла би повернутися до питання україномовний контент на YouTube. Я сама по собі суджу, як це було у мене. Отже, я є та людина, яка виросла без інтернету, так. Древня, ні? Отже, раніше, як у нас було, прийшов зі школи, включив телевізор, що по телевізору показують, а далі, відповідно, вже що не цікавить, хочеш, не хочеш, виключаєш, тому що показували там і те, що нас цікавило, і те, що не цікавило. Вибору як такого не було. Тому я зауважила, що в телевізорі я дуже багато гаю часу, тому що я дивилася все підряд, і цікаве, і не цікаве, тому я перейшла дуже твердо на книжки. Я почала читати книги без зупиної, в мене їх було супербагато в Україні, я читала різні книги, і романи, і історичні, і тому подібне. Одним словом, телевізор відійшов на другий план. Але з появою інтернету і тим більше з появою YouTube, коли я вже з ним познайомилася, відповідно, я почала якби на фон собі ставити інколи певні контенти, які мене цікавили, побут. Особливо мене дуже цікавило про те, як приготувати ту чи іншу страву. І відповідно, так я собі знайшла дуже багато різних блогерів, на яких я підписалася, звісно, і так час від часу я переглядала цей контент, який вони записують. З одного боку, це мене дуже мотивувало по тій причині, що я дивилась, як хтось облаштовує, наприклад, свою квартиру, будинок. Відповідно, мені хотілося зробити так само, я вчилася. Також я дивилась дуже багато блогерів по тому, як хто готує, хто як випікає. Знову ж таки, також собі, як то кажуть, нас мотала на вус. І я не дивилася, з якої країни той чи інший блогер. Відповідно, мені подобалась картинка. Я заходила на відео, переглядала кілька відео, тоді підписувалась і так далі. І так було весь час. Отже, від того моменту, коли у нас це все почалось в Україні, відповідно, я відписалась від всіх російськомовних блогерів з Росії. І, відповідно, мій дуже звузився контент, який я маю переглядати YouTube, почав мені рекомендувати наших україномовних ютуберів, блогерів. І ви знаєте, я почала кайфувати від цього, тому що я побачила, наскільки наші гарно дівчата і хлопці роблять контент, і який він милозвучний, коли звучить нашою мовою. Тому я хочу скористатись даною ситуацією і також порекомендувати, так як в мене аудиторія, я бачу по аналітиці YouTube, вона є більше з Іспанії. І я би хотіла також поділитися тим контентом, який я зараз почала переглядати. Він є дійсно вартий уваги, і я думаю, дуже багато людей також може почерпати собі від даних блогерів дуже багато цікавої інформації. Отже, в нас немає так багато часу в житті для того, щоб переглядати все підряд, потім вибирати. Тому, звісно, рекомендації – це є в першу чергу. Отже, з свого боку, хочу порекомендувати вам таких блогерів, яких дивлюсь я. Це не є реклама. Ці блогери навіть не знають про те, що я записую таке відео. Це просто від душі. До речі, є канали, які є вже дуже популярні, вони мають дуже багато підписників, багато тисяч і тому подібне. Тому, знову ж таки, повторюсь, це не реклама. Це просто від себе я хочу порекомендувати дійсно тих україномовних блогерів, яких варто дивитися. Отже, поїхали. Отже, в першу чергу, ми дивимося завжди YouTube для того, щоб почерпати щось нове, вчитись і так далі. Принаймні, у мене так. Отже, мене дуже зараз цікавить, як подається інформація щодо викладання певних іноземних мов. А саме в моєму випадку це є англійська і іспанська мова.
Отже, чисто випадково натрапила я на Ютубі, мені просто порекомендував Ютуб, на хлопця, який викладає українською мовою і англійську мову. Отже, канал називається UA English Mnemotechniki. Отже, як ви бачите, канал є відносно молодий, але дуже швидко набирає популярності, і що не може тішити. Отже, щодо мнемотехніки, в принципі, я про таке не чула. Але це настільки круто подача інформації, і дійсно вона запам'ятовується, тому що за допомогою даної техніки перетворюється в живий образ, якби для того, щоб наш мозок міг більше запам'ятати інформації, яка подається. Це не є зовсім нудно, це настільки цікаво, захоплююче, що хочеться відкривати наступний урок для того, щоб проходити. Уроків є багато, всі вони підписані, відповідно, і фрази, і слова, і подача самого автора надзвичайно цікава. Тому обов'язково підписуйтесь, і рекомендую, слухайте і вчіться. Надзвичайно цікавий канал, надзвичайно легка подача даної мови, тому що англійську я вчу ще зі школи, з початкових класів, і все ж таки я її не знаю. Тому так, як він викладає, мені настільки це сподобалось, що я просто перейшла на його канал, підписалась і починаю весь час вчити нове і розуміти дуже багато речей, які я до сих пір не могла зрозуміти. Наступний канал, який би я також хотіла по англійській мові порекомендувати, це також з України, хлопець викладає англійську мову, називається «Англійська на ґанку». Ще один канал, який мені дуже імпонує, а саме автор надзвичайно красиво має дикцію, дуже красиво подає матеріал, і він дійсно запам'ятовується. Дуже зрозуміло подається та чи інша інформація. Єдине, автор перестав викладати на своєму каналі відео. Я надіюсь, це тимчасово, скоро все повернеться, і ми далі зможемо вчитись по його відео англійську мову. Тому успіху, Ігоре! І, звісно, іспанська мова. Отже, третій канал, який би я хотіла порекомендувати, це є Надя Боднарчук. Це є дівчина, яка проживає зараз тут в Іспанії. Вона викладає онлайн також іспанську мову. Отже, даний канал підійде особливо для початківців, хто тільки починає вчити іспанську мову. Там надзвичайно красиво автор подає інформацію. Це все відбувається настільки легко і зрозуміло, і все дійсно запам'ятовується. Отже, автор як наводить приклади спочатку іспанською, після чого допомагає перекласти, допомагає зрозуміти, розповідає все дуже чітко і в подробицях. Тому також рекомендую обов'язково для перегляду і, звісно, щоб ми могли вчитися. Ну і, звісно, на YouTube, крім того, що ми там вчимось, ми шукаємо для себе якийсь контент для душі, який буде зрозумілий нам, який буде розслабляти нас після важкого робочого дня і в часи, які зараз у нас тут діються в Україні. Тому в мене також є декілька таких каналів, на які я підписалась, я з задоволенням їх переглядаю. І я дуже багато каналів бачу і дивлюся, де я в дівчат багато чому вчусь. І також я можу порекомендувати вам їх для перегляду. Отже, перший канал, який, знову ж таки, мені порекомендував YouTube, це є Юлія «Мамські будні у селі». На даному каналі ви можете знайти будь-які теми, які могли би цікавити нас з вами. Отже, це є канал молодої сім'ї, які купили будинок у українському селі. Його повністю практично відреставрували, можна сказати, перебудували. Юлія надавала інформацію щодо кошторису, скільки коштів на то чи інше було затрачено, як вони робили цей ремонт, все покроково. Плюс Юлія ділиться своїм побутом, нам подає інформацію про дуже смачні рецепти, виховують дана сім'я двох діток, і надзвичайно цікаво переглядати даний контент. Плюс Юлія, я так зрозуміла, вміє писати дуже цікаві вірші. Тому заходьте, не пожалкуєте. Також мені дуже подобається досить молодий канал, тому що я бачила, що там підписників ще не є так дуже багато, але канал дуже швидко розвивається, тому що кожного разу, переглядаючи нове відео, я бачу, кількість збільшується підписників, і це також дуже тішить. Отже, канал називається «Декретні вихідні».
Автор цього каналу – дівчина по імені Богдана. Вона показує на своєму каналі, в своїх відео, яким чином можна встигати практично все, перебуваючи навіть у декретній відпустці. І тому канал вона так і назвала «Декретні вихідні». Богдана проживає у мальовничому українському селі, у неї маленький синочок. Вона показує на своєму каналі свій побут, також ділиться дуже смачними рецептами, розповідає, що і як організовує. Тому також я рекомендую до перегляду. Дівчата і хлопці, заходьте, підтримуйте україномовний контент. Ще один канал, на який я натрапила – і також його дивлю з задоволенням, це Куса Фемілі. В першу чергу я почала чому його дивитися, через те, що в даному каналі дуже часто з'являється мій рідний Львів. Це також надзвичайно цікавий канал, сімейний, в якому виховується двоє діток. І Зоряна, це є автор каналу, вона також ділиться з нами і з рецептами. Також показує всі покупки, які вона здійснює, і косметики, і харчів, скільки на що витрачається. Також походи по магазинах, показує нам ціни, які є в Україні. Це надзвичайно цікаво, особливо для людей, які не проживають на території України. Тому заходьте, дивіться, підписуйтесь і підтримуйте. Зовсім нещодавно познайомилася я, звісно, віртуально, ще з одним каналом. Це є Іванка Вишиванка. Отже, Іванка проживає в Сполучених Штатах Америки зі своєю сім'єю, і звідти вона транслює всі свої відеоблоги. Вона дозволяє нам побачити життя американське з свого боку, якби українка, яка живе в Сполучених Штатах Америки. Це надзвичайно цікаво, тому що всі, я думаю, Америку дуже любили і по серіалах, і по фільмах, надзвичайно це було цікаво. Чи Іванка дозволяє нам ознайомитись і з американським побутом, які харчі вона купує, які ціни плюс-мінус в Америці, ну і, звісно, затишні прогулянки. Тому підписуйтесь, підтримуйте. Наступний канал, який також ви хотіли зауважити, він вже досить є популярний. Я не знаю, як довго він ведеться Юлією, отже, канал вже має дуже багато тисяч підписників, і він називається Domina Life. І ви знаєте, я довший час дивилась цей канал без підписки. Я не могла зрозуміти, чому я весь час хочу включити відео даної дівчини. І одного разу я прийшла з роботи, я була якась така перезбуджена, знервована. Я включила собі це відео, я зрозуміла, що вони мене заспокоюють. У Юлії настільки такий голос спокійний, такий монотонний. І настільки він якось так, хочеш ти того чи не хочеш, ти заспокоюєшся. І настільки гарна подача контенту у відео самому, як вона організовує все, як вона собі влаштовує навіть звичайний сніданок, і як вона це гарно собі робить, надзвичайно цікавий канал. Тому також вам рекомендую підписатись і подивитись. Юлія проживає у місті Київ, вона показує свій дім, свої покупки, також прогулянки показує містом Києвом. Ну і, звісно, теперішнє життя, яке є в Києві без світла, як воно є насправді. Тому також я дуже рекомендую, підписуйтесь і підтримуйте україномовний контент. Ну і, звісно, як кажуть, ягідкою на торті, я би хотіла порекомендувати вам надзвичайно цікавий канал, знову ж таки, україномовних наших українців, які з Києва переїхали у село біля Києва. Називається «Ву-влог. Життя в кайф». Це є молода сім'я Віка і Діма. Віка підкупила мене своєю такою жіночою впевненістю. Це жінка, яка дійсно знає, чого вона хоче від життя. І що є дуже важливим, це є молода сім'я, яка вміє працювати, яка вміє заробляти. І крім цього всього, вона ще вміє кайфувати від життя. І що найголовніше, ці люди, вони надзвичайно багато допомагають нашій українській армії. За це їм надзвичайно великий респект і вподобайка. Тому, Віка, Діма, ви молодці, підтримую ваш канал хоча б переглядами реклами. І я надіюсь, у вас скоро буде ще більше підписників і тільки вперед. І наостанок не могла я пройти мимо каналу свого улюбленого, який називається «Олеся».
Це є дівчина, яка розповідає про книги. Вона настільки красиво це робить, що я просто завжди включаю її відео і слухаю їх просто без перестанку. Плюс вона дуже гарно дає рекомендації, що можна прочитати, що кому буде цікаво, який жанр і тому подібне. Тому також, хто любить читати, підписуйтесь. І ви дійсно не пожалкуєте, знайдете для себе і почерпаєте дуже багато цікавого. Ну і, звісно, наостанок. Хочу сказати так. Дівчата і хлопці, розвиваємо наш українськомовний контент, розвиваємо наш україномовний YouTube. Це є дуже важливо, в першу чергу, для того, щоб наші діти, які переглядають, чули побільше української мови. Я хочу сказати, дівчата і хлопці, свого боку, я хочу вас підтримати переглядами ваших відео, ставлю завжди вподобайки, стараюсь писати коментарі, звісно. І я думаю, в тих людей, які мають вже підключену монетизацію, хоча б якось, але я допомагаю, переглядаючи рекламу. Тому робіть, будь ласка, контент. У вас це виходить просто надзвичайно круто. І слава Україні!